Друзі, розпочався матч між колективами КМА та колективом Тускул. І так, стартові склади команд на гру є наступними. Команда Тускул, бачимо, в оновленій такій біло-синій формі з'являється у нас сьогодні. І 10-й номер Гребенюк Вадим, 14-й Іванов Владлен, 2-й Кужель Іван, 25-й Нога Олександр, 77-й Олексюк Віктор, 11-й Парубок Дмитро, 7-й Пушкарьов Каха, Шамчук Леонід, голкіпер колективу Тускул і 8-й Шуляк Анаторій. Що стосується колективу КМА, склад на гру є наступним, друзі. Боліченко Владислав без номеру, Загайний Андрій, Мізін Олексій, 12-й Олексін Микола, Остапенко Руслан, голкіпер колективу КМА, 8-й Савинський Сергій, Тищенко Олександр без номеру і без номеру Тищенко Микола. Чмут Максим номер 11-й. Небезпечний момент від Чмута Максима. І кутовий удар. Кутовий удар для КМА. Пробивав зараз Савинський Сергій. Небезпечно був рикошет і аут для КМА. Ще один момент. Тут Іванов надійно зіграв. Гребенюк, під ногу пробиває і повз ворота пробиває Гребенюк Вадим. Все діє в стилі своєї гри, продав, прокинув і пробив. Дуже гарний удар у даного футболіста. Савинський. І перший командний фол Тускул. Олексін пробиває рикошет. Пушкарьов на Гребенюка. Гребенюк приймає, віддає наліво. Пробиває зараз 11-й номер Тускулу. Пробиває непогано. Це був парабок Дмитро. Пробив вище воріт. Ще довге вкидання і Кужель Іван зараз грає на другому поверсі, надійно, зараз на підбиранні з м'ячем Тускул і аут для білосині. Гребенюк грає далі. Шуляк, віддає наліво. Кужель. Через голкіпера зіграли зараз Тускул. Гребенюк направо, проштовхує, що? І тут є у нас фол, по одному фолу обох колективів. І штрафний удар для Тускулу. Діма! Діма, на наш! Вань, попроси под удар, Вань! Ваня є ще, Ваня ще, Ваня! Забуває. Пробиває, зараз Гребенюк Вадим і на добивання. Зараз зіграв на четвертій хвилині матчу. Гребенюк Вадим виводить колектив Тускул вперед. 1-0. Хорошо. Друзі, зі своєї штрафної майданчики хтось спробував зіграти в колективу. КМА і неточна передача зараз на Олександра Нового віддавали і неточно було. Тим часом аут для КМА.
Луга з м'ячем. Гребенюк приймає, Гребенюк розвертається, пробивають. І... А от для Київсько-Могилянської академії, футболіста у синій формі. Гребенюк, подивіться, як був зараз відіграний, але втратив м'яч гравець колективу. Кема, матч продовжується. Кужель. Нога Олександра з м'ячем, він розвертається, що далі? Гребенюк. Нога. Перепрошую, це був Кужель. Втрата і контрвипад для футболістів в синій формі. Ударив. І не точно зараз. Непогано пробили, але не йдуть зараз ближче гравці київського КМА. Для того, щоб завдати більш небезпечний удар, тим часом непоганий простріл. У відповідь отримує його від Олександра від 25-го номеру. Тут Кужель проходить, Кужель, подивіться. Шуляк, я перепрошую, це Шуляк. Шуляк. Шуляк Анатолій пройшов, непогано зробив він це. Остапенко. Реф, это хорошо, что он крышку не открыл. Іванов на Гребенюка. Нога Олександр пробиває, Остапенко зараз рятує колектив Київсько-Могилянської академії. Прямо у голкіпера, вихід вічнавіч, забивати потрібно, ні. Шамчук Леонід не дає себе зараз переграти. Шуляк. Шуляк, передача. Непогано, але не точно. Атака правим флангом для Київсько-Могилянської академії. Владі, плотніше. Хорошо. Трішки авантюрно зараз гравці у синіх футболках спробували забити цей м'яч. П'ятою. Передача на ногу Олександра. Нога бореться. Штовхають одне одного футболісти і пробив зараз гравець. Навіть так прострілив дуже сильно. Ну, Олексюка Віктора. Ззаді, ззаді, ліва, ліва йди. Ще одне вкидання, Іванов. Втрата. Передача, що, пусті ворота були, але засильна передача і не точна була зараз від гравців Київсько-Могилянської академії. Було непогано зіграно, але не точно. Пацани, ну не давайте м'яч просто, вони вже з м'ячом іграють. Знайшли вже свою гру гравці Київсько-Могилянської академії. Зараз пробував Олексін Микола. Небезпечно було, був небезпечний такий момент. Олексін Микола, який є капітаном цього колективу. Вбивча позиція була. Не точно прострілили гравці колективу КМА, але потрібно виконати аут уже з іншого боку. Ще один стійка влучає м'яч. І аут для Туску. Не зміг пройти зараз парубок Дмитро свого опонента. Олексюк. Помилка, Олексін проти Кахи. Олексін розвертається, двох вже зібрав, можна бити, пробиває повз ворота, пробиває зараз Олексін. Дуже непогано зіграв зараз капітан КМА, зібрав двох і пробував в дальній кут, але просто не влучив. Він наразі і...
Меняйтесь нормально. В смысле? Он за воротами зашел нас. Ребят, есть определенная зона, где надо меняться. Да, то, что просто я думал, кто пятый зашел. Нет, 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 все, он правильно зашел. Это 14-й. Он должен выходить правильно вот здесь. Все, понял. Утримується Іванов Владлен, отримує за неправильну заміну жовту картку. Витя, не спеши. Вообще считается там, где мяч был в игре. А если он не в игре? Ну да, да, вот. Выйдем как так. Хорошо. Пушкарёв Каха зараз вибиває м'яч, виводить угрозу від своїх воріт. Кема зараз все більше і більше насідає, був дотик ось, непогано з центру полю пробив гравець Київської Могилянської академії і рикошет кутовий. А по мені голодний. Спасибо. Розіграли швиденько КМА цей кутовий і втратили Кужель на Пушкарьова, Гребенюк, Гребенюк розвертається, Гребенюк на Пушкарьова, наліво, Кужель, Кужель набирає, Кужель біжить, грає зараз п'ятою. Парубок і Гребенюк зараз, десь нога на жулянах зараз полетіла. Махнув так повз м'яч, дуже сильно хотів завдати удару цей футзаліст, але повз м'яч ударив. Пробив Мізін на місці. У нас Шамчук Леонід. Поки надійно діє голкіпер колективу Тускул. Не бачив у нього таких яких явних ляпів. Непогано, дуже непогано діє, читає гру і може включатись в будь-який момент. Тим часом Остапенко потрібно вже вкидати. Пушкарьов вибиває м'яч. Всі шевеліться, не стоїмо. Савлинський. Йдемо на нашому теж. Ще одне вкидання. Знову Савлинський. Приймає цю передачу, п'ятою грає. На себе віддає, віддає і що? Шемчук. Реагує на цей м'яч, забирає дуже просто його в поле. І Тускул вже розпочинає свою атаку. Кужель. Неточна передача і немає вже якоїсь надійності, немає такого запалу у білосиніх, як це було на початку матчу. Зараз вже більше грають по рахунку, мені здається. Кужель. Шуляк, Шуляк і це гра продовжується, тому що м'яч зараз у руці колективу Тоску. І відкладений фол. Забиває Гребенюк Вадим після передачі. Нормально, Толь? Тимо? Толя, хорошо? Все? 5 минут прошло. Десяточка дубль. Все хорошо. Мишка, отложен, не забивайте. Короче, третий тайм ждет. Хорош, Вадим. Хорош. Кужель. Гребенюк. Давай, давай, давай! До конца! Мізін приймає цю передачу. Савинський пішов зараз на всіх, втратив м'яч. У нас рахунок, друзі, 2-0 на користь колективу Тускул. Багато було моментів, не забили. Не забили багато моментів ще.
Ставили фол, да-да-да, фол. А фол кому? Попал, да-да. Сашка, тебе до конца не видно, может быть. Да, зацепил. Реф, там по два фола. Я... Табло поменяйте. Да, я поменял. Да, кто брал, тот я обрывал. Он просто на предыдущий фол. Табло? Как? Ну, пульт. Это вообще с ума сойти. Он бежал, тут три стула перевестили. Левая нога! Кто? Один, Таня, один. Посвящай, Таня! Тише! Слетел так, что пульт на Шуляк. На Грибенюка, Грибенюк шире, повертає на Шуляка, Шуляк, можна бити, хорошо. Пробиває і кутовий заробляють зараз футболісти в білосиню. Ваня, ззаді останься. Кужель. Нога, розвертається, пробиває по звороту. Ще небезпечні удари від футболіста у білосиній формі. Непогано, друзі. Вийди за стол вперед. А що таке? Що пахне? Ні. А який у тебе розмір? 41. Небезпечний момент у КМА і зараз Кужель зараз вибиває м'яч. А у кого 41? А як ми це замінили? Белый, как бы подошва черная. Вань, плотнее с них, Вань! Не, ребят. Да нет, заканчивай. Ну то, что бьет по этому, да ладно. Но еще эта травма опасна. Не знали, кто что пахнет взять. Да, ну, незнание закона. Ваня, до конца! Уже прострел? Не точно. Теплый носок. 5 гетер. Олексюк розвертається. Його пресингують гравці колективу. КМА заробляють стандарт для білосиніх. Олексюк ще одне вкидання. Гребенюк. Проштовхує. Гра продовжується. Знову Грибенюк, Грибенюк на Шуляка, Шуляк. Толік, ігрок. Продовжується гра і подивіться, як же читає зараз Шамчук Леонід цю гру. Відбуває що. Там м'яч було, ребят. Друзі, забуває у нас гравець КМА. Загайний Андрій, просто блискучий удар на 20-й хвилині матчу. Це просто щось. Дуже гарний гол. В дев'ятку. І, можливо, це претендент тура на кращий гол. Подивимось. Добавляємо. 5 секунд.
ударом. Добавь, Рэп, добавь. У меня просто не реагирует он. Воды. Мужики, там 4 секунды добавь. Да, да, да. Секунды, давай на фронт. Там не важно. Плотнее, Ваня. Иди к вратарю, вратарю пойди. Не будет дела, да? Не будет дела, да. А я сразу заметил. Я хотел, я кручу руку, он видит, что он не видит. Ну да, бля, видишь, он время включай. Пробуй, хорошо. А табло не исправляете, да? Мужики, что-то оно, видишь, у нас справа. Не, главное, чтобы потом не это. Не работает. Нет, так сейчас давайте. Да, да, да. Хорошо, Вань, пробуй. Там пацан так летел, что оно... Ну, мы не против. Даже не светит. Нет, так еще 2-1. Ну да, да, да. Да подсказывай, что спина. Давай, Вань, налево. Иди дальше. Назад. В него. Плотнее, Ваня. Спина, спина. Хорошо. Защита, плотнее. Можно? Как спина? Плотнее с ним, быстрее. Друзья, продолжается у нас матч між колективами КМА та колективом Тоскул. Рахунок у нас 2-1 на користь колективу Тоскул. І саме цікава гра у нас, яка буде у другому таймі, вона все попереду. Подивимось, що з цього вийде. Небезпечний контрвипад. Давай, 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 давай! І небезпечно зіграв, так? Є у нас перший фол для Тускулу. Олексій Микола отримує жовту картку на 21-й хвилині матчу. Да? 2-0, да. Я сейчас попробую изменить, понял. Полы еще у меня вообще не работают. Ну полы тут поставь, чтобы были у них. Алло, да. Еще, я один. Соберите. А, да. Вань. Вань, смотри, спина, Вань. Спина, Вадим, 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 Вадим. Спина. Удар! Хорош. Ванечка, назад! Пошла за рукой. Третий фол. Не фалим, ребят. Третий фол. Ого. Похож на футболиста? Вадим, держи! Ваня, разверни! Нормально. Хорошо! Я же говорю, что он так влетел. Ваня, Ваня, давай. Просто три стула. Ну все, я ввел. Дим, Дим, просто Дим. Дим! Дима, то что говорит. Хорош, хорош, спокой. Нападение, подбегай. Еще. Хорошо. За! Примитивно, Дима. Загоняй! Не возвращайся! Перебери, перебери! Есть, есть, есть! Хорошо! Ребят, не повим, не повим! Полик плотнее!
Это мой. Не! А что ты робишь? Игра, игра. Наш, наш, наш. Сменка. Нет, нет, нет. Оставляем, оставляем. Разойдитесь, разойдитесь. С игроками все. Что там, надо? Да, сейчас это. Можно? Здорово. Хорошо. Вперед, Дим. Толя, дома, ну, кто-то... Мой мать. Горит. Еще, Вадим. Нет, играть, играть, вижу. Белые. Расходитесь, не сужайте. Нас на следующем влазит. Вань, на следующем. Отходим, ребята, 5 метров соблюдаем, не подходим. Хорошо. Дима, на следующем. Макс! Да, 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 не даем бить! Так играть нельзя! А это что, правильно? А, хорош! Нет, это должно быть широко, но так играть нельзя. До конца, молодец! А у меня такой нету. Есть. Быстрее! Открывайся, Витя! Потом погнали. Я дом, здорово. Еще вопросы будут? Под него откройте, пока, пока закончим. Но у меня нету Владу. А, Влад, ну, да, блядь, кстати, Витя тоже ждет. Ну, то ты, может, в этой тогда играй. Добегай, Толя, спина, или дай я эту славу. Владу, Влад. Хорош, молодец. Еще отложенный плов. За что? Четвертый плов. Это вообще только что не было вообще плова. Не палим! Все, давайте мы будем молчать. Четвертый фол, да? Да, четвертый. Да, четвертый. Играть. Владик на мяч. Играть. Мужики, четвертый. Давайте как-то, потому что это... Куда сажать? Брать, со стороны соты, все же противно. Давай. Побегай. Да, блин. Ну, назад, назад, возвращаем. Хорошо. Ари, пошел. Собирайся. Аут. Тайм-аут. Синий тайм-аут. Синий тайм-аут. Пожалуйста, Гетри, подними. Вы не можете мне пасы дать или что, блядь? Спокойно. Давайте надо гол забить, потому что это вообще блядь. Команда второго тайма, блядь, пиздец. Да на самом деле могу и так. Поставил что? Я могу поменять того. Ну, короче, 2-1, 4 фола. Вить, шевели там. Поиграй. Есть. Я время запущу, оно еще стояло. Слышишь, там 20 секунд будет задержка. Да, его настраиваю. Хорошо! Витя, еще! Помогай, помогай! Ах ты! Не было, да, отложено? Слушай, пошел, время запустил. А кто, что-то, что-то хочет? Ур, минуту чистую только запустишь. Не дам, не дам, это не наш свисток. Ладно, ближе, блядь. Все, головой. Надо нельзя ему давать принимать. Витя, Витя, Витя. Четыре.
Держи его. Все хорошо. Стреляй, стреляй, стреляй. Поджимай, Витя, туда. Покой. Владик на нашем потом. Леня, в ноги кинь хоть раз, Леня. Тише! Играй, играй, ничего. Тихо. Вадик, не расклейся. Не рёва, играй. В него, Витя. Дай разведнуться. Аккуратно. Втроём, втроём, втроём. Ну, бля, ну куда вы все бежали? Не давай, играй! Пацаны, вы горите, давайте. Что-то пожары. Это передняя линия не сходила и там пожары. Поверните эти идеалы. Играй. Сам. Фили. Лицом. Хорошо. Не стойте. Сам, Владик, удар. Ну! Ну, бля! Хорошо, левый, хорошо! Левый, да. Один лево, один лево, все. Влад, спина у тебя есть. Под него кто? Смотри, смотри. Пусты. Давай. Это в теньку чуть-чуть. Да Толя, я, блядь, думал, Толя выйдет. Сейчас выйдет. Дима, свяжи пас. Витя на нашем поменял. Поиграйте в пас. Пробивай! Не затягивай! Играй, блин, играй! Ну, блядь! Вообще. Ну да. Включай, Вань. Вадим убегает. Витя, да не ной, Дима! Ной! Да, не ной, говорит, не играй! Шо? Пацаны, все! Ты шо, конченый или шо, бля? Не базарь так, бля! Играй! Только нахуй мне такое, бля, стартует! Я понимаю, что не нужно отвечать, я серьезно. Смотрите, пас, пацаны, пас играй. Ваня, блядь, не обрезайся. Если сейчас каждый мне будет начинать рассказывать, что будет раньше, вот Т2, потом удаление и так дальше. Ребят, пять волок. Не спеши, ну что это будет? Пацаны, не фали! Началось от вашего капитана. Уже пять волок. На базаре. Дальше будут... Какой размер? 41. Ваня. Прямо сейчас? Два стоят. Вань, плотнись. Пять. Вань, повернись. Вань! Все силы, Миша! Под него открой, ты не стой. Води. Не фалите. Не фалим! Синих один, у этих пять, да. Второй фол у синих. Толя, иди выше, Ваня сзади останется.
Тут тоже там такая интрига. Кто там? О! Стенка лево! Бля! Хорошо, Вадим, по игрокам хорошо. Сразу. Пробуем, пробуем. Давай, давай, Вадим. Да, блин! Хорошо, хорошо. А я могу уже выйти. 5 метров. Я Ваня, бой! Можно? Я оставляю. Громчик. Да, давай. Да, давай. Ваня, урок. Димон, не помоги. Вадима меняй. Есть он, да. Хорошо. Вот, блядь, в атаке нихуя нет. Кума, что это такое? Сила! Аут. Вадим! Дим. На следующем давай. Не, вместо Вадима выйдем. Можно. Один. Два. Все, спокойно, да. Хорошо. Подойди чуть-чуть, да, да, да. Ах! Пробивай. Ваня, бей. Роб, роб, роб! Он мне сохранил. Хорошо! Да тяжело, блин, во-первых, второй день. Они выиграли, не спасли вчера все, блядь, они мертвые. Да. Они выиграли. Хорош! Хорош! Блядь. Вадим, жена, Вадим! Хорош, играем. Хорош. Граты, граты, граты. Не пали. Без пола, без пола. Все, жать. Жать, бей, Ваня. Контай! Хорошо, Лёнь! Не даем бить! Пацаны, давай, давай! Ну, Толик, вот нет! Удар, левая нога, левая нога! Все, давайте, Вадим, туда, Вадим, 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 Вадим! Саня, выйди, сейчас. Давай! Дима, Вадим, давай. Дима! Каха, выйдешь вместо Димы! Пацаны, аккуратней! И поиграешь впереди! Yes! Хорош! Вместо Димы выше выйдет. Толик с вами. Дима! Давайте, давайте, без валов! Меня поменяй. Влад, выходи! Без валов! Без вала, Влад. Без вала. Без вала. На броню пошел. Внимательно назад! Коль, за тобой. Втроем, втроем, втроем! Угловой! Нельзя ж кричать, если нет. Можно. Витя, пускай. Витя, давай, давай, Витя, быстрее. Давай, давай, давай. Хорошо, Толик, хорошо. Лёня, в руки. Лёня, Лёня, твой. Не торопись. Гори. Хорошо. Успокой. Все, побегайте впереди. Борис, вперед, да. Хорош, ничего, вперед. Не пали, не пали. Давай, Влад. Хорош, хорош. Без рук играй, Владик, без рук. Не, не отталкивай, допусти. Есть. Не дай, не дай. Просто стой, стой. Хорошо. Не фалим, ребята. 5 фолов. Хорошо. Ай, блин. Не надо, не выдергивайтесь, не выдергивайтесь. Каждый с игроком, Владик, плотнее с ним. Хорошо. Пацаны, я за ними, я могу. Плотней! Не дай, хорош. Набирай, набирай! Набирай! Сам, сам! Вдвоем, вдвоем! По-другому, не стой, не стой! Назад, отдай все! Сидай, сидай, сидай! Руки, руки, руки. Играть, играть. Дай. Пиздец. Нормально, нормально. Хорош. Сам, сам. Сам, сам. Решай. Один.
Давай! Обещанный ты! Товарищ судья! Грады! Бля! Сука! Сели! Левее! Не фали! Давай! Играй ты, блин! Можно дальше! Хорошо! Минута, пацаны, не фали! Они подставляются, не фалим, ребят! Видно сразу? Да. Какой пас не дал, блядь? Ну да. А ты рад ему? Подбори, давай, дави! Не фали, Влад! Веди его! Хорош, не фали! Кто с ним? Стой на ногах! Все, здорово! Вышел! Спокойно! Не спеши! Чистая минута! Шире, уйди, Влад! Горишь! Витя, Хорошо. Минута осталась! Воротник выше! Вали! Без вратаря! Хорошо! Все правильно, аут! Все! С игроками плотнее, ребят! Ворота пустые! Хороший! Хорошо! По игрокам! Спина! Вадим! Вадим, ворота! Хорошо! Влад, сядь! Без меня, блядь! Быстрее! А я в школу! Да, блядь! Не фалим! Я по тобой! Сейчас! Ой, хорош! Хорошо! Yeah!